Письменник Іван Гончар все життя збирав фотографії українців з різних регіонів країни. 16 тисяч світлин. Одна з науковців Київського музею Івана Гончара побачила роботи чернігівського фотомайстра Романа Закревського і запропонувала цікавий і у філософському, і у творчому сенсі проект, який отримав назву «Ідентифікація». Ми спробували з'єднати тих людей, які жили тоді, 100 років назад, і з тими, які живуть зараз. І зрозуміти, як людина змінився, що з ним відбувалося, будуть ли схожості. І от так от це все родилось. Глядач несподівано розуміє, і 100 років тому, і сьогодні ми такі ж самі у своїх сподіваннях, захопленнях, мріях. Змінився антураж, не змінилися основні життєві цінності. Мені здається, що все-таки змінюється більше декорації. Люди залишаються людьми, незалежно від того, в чому вони одягнені. І от, і в голові у них відбувається, в принципі, якісь одні мислі, перетурбації, якісь чувства. Тобто, просто всіх в різне час, да, але всі ми в цьому плані дуже схожі. Наверное, это как бы держит такую линию связи между нами. Человек как-то он все-таки остается человеком. И у нас намного больше общего, чем то, что нас разъединяет. Світлини Романа Закревського не постановочні. Автор не пристосовував пози своїх героїв під фото сторічної давнини. Виключно інтуїтивно обиралися парні фотографії. В нас був якийсь об'єм старих фотографій, ну, архівних. И, в принципе, то, что я снял за полгода. И мы просто выкладывали на стол фотографии, например, барышень, и вытаскивали из пачечки черно-белых фотографий. И не сравнивали, выкладывали, работают они вместе или не работают. Как-то созвучно или не созвучно. И вот так вот тут сложилась такая картинка. Виставка з успіхом пройшла у Київському музеї Івана Гончара. Тепер ми маємо змогу познайомитися з нею у пласт-арті. Будемо далі їхати куди-то, може бути, на запад, ну, або на восточну, не знаю, куди ти хочеш поїхати, показати, бачити людей інших, ну, з тих територій наших. Нас ідентифікували. Дуже влучно, дуже вдало, дуже професійно. Чисто, спокійно, по-настоящему, по чернігівськи.